Гарного дня вам, мої друзі. Коротенький етер, як аналіз вчорашньої ситуації в Києві, по Україні, зв'язаної із святкуванням великого, визначного для українців свята Покрови, козацького свята, дня створення Української повстанчої армії. І зрозуміло, що як дуже серйозного морально-психологічного поводу так чи інакше виразити своє відношення по відношенню до влади узурпаторів і спроби якось закріпитися і спроби розхитати ситуацію в користь українців, в користь української ситуації, сторону українського народу. От як неймовірного, як ознаки неймовірного конфлікту між владою і народом, от, і тим розколом, який наступив тепер. Що показує вчорашній день з точки зору науки, висновків, досвіду і дальніших стратегій наших дій? Ну, перше, це те, що про що говорилося, про що говорили ми в рамках Української народної армії структур, от, і тому, що ми виражали своє відношення, свою позицію, і Рустам Ташбаєв говорив про це те, що якщо ми насправді не маємо розбудованих структур, якщо ми не маємо строїв, якщо ми не маємо чіткої стратегії дій і не маємо сил, то всі ці хвилі, бунти, спроби так чи інакше організовувати якісь локальні конфлікти із космонавтами і так далі, ну, по суті, ні до чого не приводять. От, вчорашній день просто це підтвердив. От, і тому я думаю, що і ми думаємо разом про те, що основні наші дальніші дії – це об'єднання, створення структур Української народної армії, побудова чітких планів дій, і якщо ми будемо виступати, то ми вже не будемо виступати як окремі ізольовані загони чи якісь спроби авантюрно вийде, не вийде, пробувати якось. Ну, от уявіть собі, що, наприклад, вдалося поставити палатку. Поставили, стоїть палатка. Далі. Вдалося закріпитися і якось поселити туди людей і так далі. Ну, уявимо собі, що влада на це пішла і все. Ну що, сиділи би, палили багаття, от, виголошували би якісь певні гасла. От, ну і що далі? Вимог не поставлено по відношенню до влади, люди не підтягнуті і власне, на що сподіватися. От, ну, тобто, якщо б влада залишила би це все без уваги, це могло б тривати, ну, скільки хочеш, якась б ротація відбувалася б, все це просто затихло б. Якщо відбувалися б якісь певні провокації, бійки, там, все, ну, були б побиті голови, були б це все це вже проходили, і ми все це бачимо. От, тому вчорашній день якраз навчив те, що так поступати не потрібно. Потрібно розбудовувати серйозні структури Української народної армії, будувати підрозділи, будувати стратегію. І якщо і виступати, то виступати як цілісна, організована, ціленаправлена, осмислена сила, яка веде з собою не тільки просто якісь певні штурмові загони, але веде за собою і структуру влади, тобто веде за собою всіх тих людей, які складають альтернативу держави, злочинній державі в вигляді президента, прем'єр-міністра, очільника МВС, генерального прокурора і всі-всі інші структури, які можуть замінити без падіння української держави, так без падіння самої структури, от можуть замінити і привести Україну до права, до правди і, власне, тих цінностей, які ми на Конгресі.
Що стосується свободи і що стосується правого сектору, який примкнув, чи 7-14, чи національного корпусу, ну то ви бачите, що відбулося. Тобто відбулося те, що, власне, і запланувалося. Тобто зранку виступив там президент і всі інші, потім по сценарію мали виступити ряжені націоналісти, які проплачені, які куплені, які не складають ніякого загрозу для влади, а влада не складає ніякої загрози для них. Вони домовилися, вони висунули Кошулинського, людину, яка вже була заступником голови Верховної Ради, тобто людини, яка із цією владою зрослася, яка за той час, коли вони були при владі, ну, наприклад, Свобода не тільки була у Верховній Раді, але і на місцевому рівнях і так далі. Ну, що ми бачимо від Свободи? Бачимо прапорці, бачимо куліш, бачимо факели, ну, все, на цьому все закінчується. І нічого і не буде. Тобто вже зараз ясно, що якщо би навіть стало протистояння і все, то, мабуть би, національний корпус у війську Авакова, ну, була б відведена якась така специфічна функція, от, але на стороні українського народу вони вже не виступлять. Так же само, як і не виступить на стороні українського народу Свобода. Я думаю, що частина цих людей перейдуть на сторону народу, перейдуть на сторону Української Народної Армії і стануться та частина, яка, власне, і складає справжніх націоналістів в цих силах. А загалом це ряжені під націоналістів болото, проплачене, куплене, підгодоване. От, я не хочу зараз вникати і давати конкретні приклади, бо їх навалом, їх сотні, але просто я думаю, що заради просто такту, тільки тому, що вони називаються націоналістичними, не варто розкривати якусь конкретну інформацію, що ми знаємо про цих людей, але повірте мені, що ми знаємо дуже багато негативних, гнилих і непотрібних випадків, коли і Свобода, і Національний корпус, ну, просто є в альянсі з владою, підгодовлені, накормлені. От. Ну і зрозуміло, що реалізують проплачені цирки. І один з цих цирків якраз і відбувся вчора у святу Покрову і знаменний час для створення Української повстанчої армії, справжньої Української повстанчої армії, боротьба якою була національно-визвольною. Ну, чи визволили вчора ці люди українську націю? Ну, ще один цирк, ще один 95-й квартал, ну, і нічого більше. Ну, ось приблизно таке відношення до всього того, що відбулося вчора. От, тобто наука для нас це те, що ми не маємо так діяти, не маємо організовувати бунти на своїй власній землі, бо бунтують тільки раби. От, справжні українці, які є власниками цієї держави, мають брати владу у свої руки. От, а не водити хороводи і пускати бульбашки, підкидати конфетті і крутити карусельки, якими, власне, і останнім часом займаються деякі українці, як би вони були не ряжені. Ось, ну, ось так. Дякую вам, друзі.